Ця ділянка дороги об'єднує села Дубечне, Текля, Глухий, Ведраницю і навіть веде до білоруського Бресту. Втім, тут майже завжди порожньо. Причина зрозуміла відразу. Дороги тут просто немає. Ті, хто їздять до Білорусі, обирають довший шлях, але з асфальтованим покриттям. Цією дорогою важко потрапити і до сусідніх сіл. Тому що дуже багато нарікань, перевізники не сильно хочуть, так сказати, свої надавати послуги на цій ділянці. Піде дощ, якась негода, дорога виходить з ладу, дуже багато нарікань не тільки від перевізників, а й від жителів цих сіл, які добираються своїм транспортом. Старости громад, які об'єднує ця дорога, кажуть, це один із небагатьох шляхів у районі, що досі залишається без асфальтного покриття. Його ледь не щомісяця доводиться грейдерувати. Проблеми бездоріжжя діляться в Україні поступово вирішують. Але ця ділянка не бачила ремонту роками. До тих ремонтів, до будівництва зразу ж пішли дороги державного значення. Я розумію, що перш за все це треба сполучення між областями. В деякій мірі вже воно багато що зроблено, але ж не треба не забувати наші навіть сільські, а в даному випадку то не це обласна дорога. Якби належним чином вона була б зроблена, було б сполучення колишнього Старовижівського, Ратнівського району і вихід на М19. Тобто з'єднало б цю ділянку дороги із міжнародною трасою. Але коштів не було ні на ремонт, ні навіть на проектно-кошторисну документацію. Неодноразово жителі сіл Текля, Глухи зверталися до сільської ради, сільська рада зверталася відповідно до служби автомобільних доріг в області. Але вимога одна – буде документація, тоді будемо з вами вести мову. Вартість проектно-кошторисної документації на ремонт 15 кілометрів дороги коштувала понад 1 мільйон гривень. Проектно-кошторисна документація зараз практично вже майже на завершенні. Також завдячуючи народному депутату Степану Петровичу Івахіву наперед, йому вдячні, були виділені кошти із соцекономрозвитку на розроблення цієї проектної документації. Завдяки народному депутату Степану Петровичу Івахіву були виділені кошти розпорядженням Кабінету міністрів 24 жовтня 2021 року 1 100 000 гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації. Був проведений тендер. Відтак з'явилася надія, що вже у цьому році дорогу Дубечне, Текля, Глухи, Ведраниця почнуть вкладати асфальтом. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.